фестивалі сюрреалізму в Дніпрі. Він почнеться в 5 часов. Таким чином, 22 березня король космосу просто зі свого повітряного трону запрошував до Музею українського живопису на відкриття фестивалю. На другому поверсі кілька десятків дніпровських митців представили свої роботи в жанрі сюрреалізму. Живопис, графіка, скульптура, відеоарт та інсталяції. Окрема частина фесту – перформанси. Один із них – про залежні стосунки між людьми. Інший – про індустрію споживання та самобичування. Мені здається, що достатньо того, що я обозначила символи, символіку, то, що сосиски, фастфуд, фаллический образ, жінка, самобичування. В принципі, цього достатньо. Ну і пальмочки, то, що я в раю якобы, райское наслаждение, окунись, попробуй. А дальше пусть зритель думает сам. Хореографію для фестивалю також підібрали небанальну. Це європейський опыт, когда в музеях происходит слияние, да, жанров, видов искусств разных, двигательных и визуальных, и всевозможных, и это такая очень обычная практика. Идея восприятия, то, как человек воспринимает картину, движение, любое другое воздействие музыки, да, или чего-либо связанного, в общем, с искусством. Я считаю, с очень человечным видом деятельности, культурным. Вот об этом. Також захоплення відвідувачів викликало поєднання мистецтва і технологій. С помощью сенсора Kinect от Xbox, то есть мы взламываем старое оборудование, перерабатываем, потому что бюджеты вы сами понимаете. Вот это, например, дама, которая крутится сейчас. Это 3D-скан, 3D-модели. Вы можете наблюдать эту статую возле входа в Музей украинской живописи, на самом деле. То есть мы ее здесь прямо и отсканировали. Все остальное, графика, это, по сути, программирование, но визуально ориентированное. Ну і куди ж без космічної музики, ембієнту і синті-попу. Я так люблю, коли ти кажеш ні. Сюрреалізм, або скорочено сюр, стиль доволі специфічний та депресивний. Його особливість у використанні ілюзій та парадоксальному поєднанні форм. Ну, іноді утром просипаєшся і говориш, ох, який сюр снився, ось таке, як би, да. Потім виходиш на вулицю і думаєш, ох, кругом один сюр. Но я вже говорив, що, звісно, хотілося, щоб сюр все-таки був на площадках искусства, в кіно, там, в музиці, і поменше він нам мішав житті, і поменше, щоб його в реальній житті було. Фестиваль триватиме до 29 березня. Детальний розклад заходів дивіться на сайті Музею українського живопису. Надія Басіч, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.